Зазвичай народ, що живе у чужій країні, намагається і там зберегти свою національну ідентичність і свою мову. Ця бібліотека зберігає близько 5 тисяч книжок, що видавались українцями-емігрантами за кордоном. Книжки у нас є як і початку 20-го століття, так і ті книжки, які зараз видаються за кордоном. Книжки з Америки, з Канади, з Німеччини, Аргентини. Одним словом, там, де живуть наші діаспори, там є видаництво, там даються книжки. Книжки на будь-яку тематику, але переважно це історія України, історія української діаспори, це художня література, це історична література. Бібліотека носить ім'я сенатора Джона Маккейна з поважних причин. Завідувач Віталій Кучеренко наголошує, що ця впливова людина вважається найбільшим другом України та людиною, яка завжди захищала інтереси нашої держави. Він був в 13-му році на Майдані. Він був у 15-16 роках на фронті в Маріуполі, в тому числі він був і в Дніпрі. Дізнатися більше про долю українців за кордоном завітали бабусі й дідусі з Новомосковська. Після ознайомлення з бібліотекою на екскурсії вони мали змогу переглянути документальний фільм про перших українських емігрантів у Канаді. Ми вирішили ознайомити наших екскурсантів, так і людей різної вікової категорії з унікальністю нашої бібліотеки, оскільки не всі ще знають, і передивитися фільм, документальний фільм, який, можливо, вони ще ніде не побачать. Дізнатися більше про життя української діаспори за кордоном може кожен бажаючий у Дніпровській міській центральній бібліотеці. Олена Побочій, Андрій Лисенко. Новини Д1.